відносно мене не було і немає. Там, де хтось проходив свідком, це не означає, що відносно людини порушена кримінальна справа. Будь ласка. Те, що я працював в системі податкової все своє життя, я думаю, це не є проблема. Сьогодні ми працюємо для людей, заради людей, допомагаємо людям і беремо участь в активних діях, в тому числі громадських організаціях. І якщо у вас є питання, які були питання, то вибачте мене при тій владі. Мене вже, як казала Юлія Володимирівна Тимошенко, від дубу продивилися. Розумієте? А ви, будь ласка, не думали. Кажу, що на свій дій. Так, Лариса Білозір, депутат Верховної Ради, фракція «Солідарність». Прошу. Геннадій Федорович, ви двоє прийшли по одному округу. Не сказали, повезло в Тростенецькому районі. Двоє депутатів вибрав 47-й округ. Працюйте на благо держави спільно. Заступники від самопомічі, є голова відбюта. Ви тепер зможете серйозно прийти на Геннадійський округ теж. Тому вам треба в зв'язці працювати і не сваритися. Ми прийшли сюди працювати і допомагати. Що там такого ви теж? Ви ж п'яний? Нормально. Ні, я прийшла до 48-му округу, бо я бачила, яка була брудна там, така брудна кампанія. До речі, бруду в моєму округі не було. Тут зібралися два такі кандидати. Намазова Геннадія Федоровича, а зразу від кого? Давайте працювати! Дві потужні особистості! Там це треба! Давайте працювати! Лариса Владимирівна, дякую, слово надається Марцюку Геннадію Анатолійовичу. Можна показати питання? Депутат обласної ради фракції «Солідарність». Скажіть, будь ласка, ви були помічником Жень, народного депутата? Я пишу частково, просто сказав, що слухаємо вже немножко такі білого. Первое – это по Геннадию Федоровичу. Извините, пожалуйста, я вас не перебивал. Вы знаете, дело в том, что такие, как вы, сейчас есть, не надо еще на языка что-то говорить. Я еще Спеціально по цьому вопросу. І на сьогоднішній день, після Вінниці, якщо бажаєте, я можу дати підприємство не тільки в Вінниці, а по Вінницькій області, котрі хоч зараз візьмуть людей на 15 робочих днів, 180 часов, 30 тисяч, плюс повний оклад, це по суті, бо ви неправильно спровоцировали суму. 1200 гривень отримують ті, котрі стоять в службі трудоустройства, і котрі ми хочемо взяти на це вирішувати, вони кажуть, що вони подібні, вони не можуть. Це перше. І друге, самопоміч. Ви виступали тут дуже яскраво, зараз вийшли, напали на чоловіка, навіть не розібрашу, бо ми дуже. Я не раз сталкуюся з налогом. Я знаю, що це таке. Дай Боже, ви не прийшли то, що я прийшов. Бо на каналі Федорович Повний, він не один з небагатих людей, які допомогли нам в той час. І він, я сказав за це, я це знаю. Так от, ви виходили і казали, що ви молоді, ви тут багато робите. От у вас скільки, 8 чоловік, ставайте тут і я ставлю. Я буду казати, що я зробив, а ви будете казати, що ви зробите. І вам не хватить цього всього. Я вам можу показати. Тому, ребята, давайте так. Ми тут
зустрічаємося, ми тут говоримо, багато часу сьогоднішнього зря. Усі є робота. І тут не треба піаритись, бо ви підійшли на зупинку, мені дуже жалко. Анатолій Дмитрович. Шановні колеги, просто треба по суті казати, не піаритись на це. Шановні колеги, я хотів би, я мушу оголосити заяву голови обласної ради Клініку Богославської клініки. Прошу вашого розгляду на висновку ради, так як 27 грудня мені слово не дали. Присутня на балконі громадян питав, дякую.